Друзі, вітаю. Це «Зелений коридор». Мене звати Олена Вострова, зі мною в студії Мальва Гржанівська. Вона сержант, вона аеророзвідниця. І, Мальва, давайте почнемо з того, що... розкажіть про себе. Хто ви? Інформацію, яку можна говорити, скажімо так. Вітаю. Я військова з початку повномасштабного вторгнення. До цього я займалась волонтерством та літературними заходами. Тобто з 14-го року я собі поставила задачу зробити максимум там, де я можу. Тому що на той момент я, на жаль, не могла стати військовою, тому що в мене була маленька дитина новонароджена. І я вкладала весь час і емоційний ресурс саме в проведення україномовних літературних заходів для того, щоб витіснити, не те, щоб витіснити, для того, щоб розвинути своє, скажімо так, не так витіснити чуже, як розвинути своє. Мається на увазі, мене дуже засмутила кількість російськомовної поезії, яка читається на всіх наших літературних заходах. Я розуміла, що ці люди можуть писати українською, і треба створювати власний контент. І я створила творчий сектор. Це така літературна платформа була. Ми щотижня проводили літературні заходи, а кошти збирали і купляли для ЗСУ потрібні там речі і передавали, відвозили туди до хлопців. І робили для них там концерти. Артисти їздили на фронт виступати. Ось, а зараз я в війську. Мальва, от з огляду на такий контекст вашої роботи з 2014 року, як ви зараз відноситеся і ставитеся до цих заяв Фаріон? Мушу вам сказати, що певні теми я обходжу, тому що я можу стверджувати тільки те, що я бачила на власні очі. І дякую, що ви задали мені таке питання. І якщо нас зараз бачить якась певна кількість глядачів, слухачів, то хотілося б просто донести до людей, що якщо людина не дивиться телевізор, і вона думає, що вона за межами впливу ІПСО, то вона дуже помиляється. Тому що це ІПСО створюється дуже активно зараз в соцмережах, телеграм-каналах, тіктоку та інших таких платформ для керування людською свідомістю. Тобто люди дуже часто, читаючи щось, через певний час сприймаються як власні думки. І тому певні вкиди, які вилітають в простір і починаються сварки, вони дуже шкодять нам в цій війні. У нас є свої симпатії, у нас є антипатії, політичні, якісь постаті, які нам подобаються чи не подобаються. Їхня діяльність також, ці постаті також поділяються на те, яка в них діяльність, шкодить вона чи приносить користь, і те, яка це людина. Тому що, наприклад, може бути митець, який створює гарну музику, гарні пісні, але це може бути не дуже хороша людина, скажімо так, в плані поведінки там з оточуючими. Тому найбільше зло, яке ми можемо зараз робити, це узагальнювати і просто брати участь в цих публічних срачах, вибачте за словом. Ні, чому? Це, знаєте, вже терміном стало нашим. Це дуже прикро спостерігати. Я мушу сказати, що класно, коли людина прогресує. Тобто всі ми колись в цьому брали участь. Нам всім здавалося, особливо після 2014 року, що якщо ми десь щось дізналися, нам обов'язково треба про це написати в соцмережах. Обов'язково висловити свою думку стосовно всього. Це й до сих пір є. Є люди, які чи то вважають себе там рупорами, чи то просто вони розуміють, що їх читає велика кількість людей, вони мають висловитися. Можливо, навіть з найкращих, з найкращими намірами людина намагається висловити свою думку, бо їй здається, що вона рятує ситуацію. Але це все рівно продовження срача. Тому що мушу сказати? Пані Фаріон я не знаю особисто. В мене з нею була єдина сутичка, абсолютно неадекватна у Фейсбуці.
Тому що я вважаю так само, що кожен має право на свою політичну позицію. Звісно, що людина соціаліст, то вона має право на свою політичну позицію, але вона на вулиці отримає в голову, правильно? Ну, типу, ти маєш право висловлювати свою думку, але ти маєш і можеш на неї отримати реакцію. От я й отримала певну реакцію. Тобто перед виборами 2019 року я написала, при тому, що я написала в досить культурній формі, що я підтримую діючого президента в 2019 році. До мене в коментарі прийшла пані Фаріон. Я вважаю, що якщо людина аж настільки відома, що вона позиціонує себе, це, до речі, дуже тяжкий, це тяжка ноша бути не просто, як сказати, зразком, там, совістю нації, як нас люблять називати націоналістичних лідерів. Якщо ти називаєш себе там націоналістом, лідером і все інше, ти, звісно, маєш право бути агресивним, бо націоналісти, вони завжди були пробивною силою, ведучою силою України. Я про тих націоналістів, які були колись, не тих, які псевдонаціоналісти. То якщо ти знаєш, що тебе читає така кількість людей, ти є зразком, як ти можеш опускатися до того, щоб, наприклад, прийти в коментарі? Я поетеса на той момент просто, не більше. Тобто я не політик. Я ніколи і не хотіла туди. Був колись момент, коли я від Народного руху балотувалася, але то було, ми заздалегідь знали, що це з цього нічого не вийде, просто хотілося попробувати. І я дуже поважаю цю партію, це дуже давно було. Я ніколи не хотіла бути політиком і не планую, і ніколи цього не буду. Я навіть жартувала зі своїми друзями, що якщо я буду балотуватися, то знаєте, що моя сім'я десь в заручниках в погребі. Я ніколи. Під страхом смерті навіть. Це не моє. Я хочу займатися літературою, благодійністю і все. Я просто поетеса, яка висловила свою політичну позицію, що я підтримую діючого президента, тому що за його каденцію, не дивлячись на те, що були свої моменти, я там навіть мітинги збирала певний момент проти тих речей, які я не розуміла, і тому збирала. Але все-таки я займаюся благодійністю, я поетеса, я не заслугувала того, щоб пані Фаріон прийшла до мене в коментарі і написала мені, ну, я думаю, що її взломали. Тобто це було в такій гидкій формі, я вам чесно скажу. Я розумію, що зараз нас подивляться і, можливо, мені почне після цього прилітати. Я дуже поважаю її позицію стосовно того, що вона хоче бачити, як вона говорить, Україну україномовною. І я хочу. Я теж хочу бачити Україну україномовною. Але я роблю це через літературу. Ну, тобто, так, як я можу. Я не можу бити людей на вулиці, змушувати їх говорити українською мовою. Але я розумію, що якщо вони слухатимуть красиву поезію про любов, про життя, філософську, різну, еротичну, гумористичну, націоналістичну, будь-яку, кожен може знайти свій контент, людина просто закохається в цю мову. І тільки так я можу потрошечку це робити. Я бачила, як поети переходять з двомовності виключно на українську мову. Тому в кожного свої методи. Я вважаю, що пані Фаріон бореться за українську мову, і це добре, бо вона могла б зайняти позицію Більченко, наприклад. Ну, це ж страшніше значно, коли людина відкрито ворогує з усім, за що ми боремося. З українською ідентичністю, з українською мовою, з нашою культурою. А тут людина, ну, по нашу барикаду, по мою барикаду, у нас однакова ціль. Те, що я, наприклад, не вітаю агресивні методи, ну, це особисто моя думка. Я не буду через це сваритися по фейсбуках. Я навіть нічого не написала на цей рахунок, тому що це ще більше призведе до розколу суспільства. Всі висловилися, я подумала, що я не буду. Ну навіщо? Зайвий раз сваритися у Фейсбуці. Є дуже багато свободівців, які воюють на фронті і гинуть. Я з поваги до їхньої жертви не хочу цієї публічної війни між націоналістами. Тому що я себе теж вважаю націоналісткою, хоч я, можливо, для них і не схожа, ну, на них. Тому що ну, в мене більш чоловічий тип характеру, в мене більш чоловіча поведінка. Я не та берегиня, якою мала б бути українська націоналістична поетеса.
Ось я дозволяю собі висловлюватися іноді досить в такій брутальній формі, що також суперечить якомусь образу такого порядного, щирого галицького націоналіста. Я не християнка, а націоналісти, вони дуже віруючі християни. Я теж вірю в Творця, але в мене там своє бачення. Я вважаю, що ми по один бік барикади. Мені дуже прикро, що ці страчі створюються серед своїх, бо вони самі страшні. Ви знаєте, ми в цей момент забуваємо про тих, хто і при владі, і будучи в раді, і маючи доступ до медійних ресурсів, продовжують гнути лінію, що мова – це неважливо. Ну, оце страшно насправді. Оце, отут ворог, отут не важно, яким язиком. Неважно, як неважливо, як називається вулиця. Оце стрьомно, серйозно. А я б дуже хотіла, щоб поки в нас йде війна, саме з відкритим ворогом, який хоче нашого фізичного знищення, щоб ми просто притримали трошечки свою агресію один до одного і не мірялися, тому що в нас багато тем для розкола, в нас мільйон тем для розкола. Наприклад, нещодавно був теж такий прецедент, неприємний дуже. Почалися спочатку з образу військових жінок, почалося. До речі, я читала, що цей ефір, де хлопці сміялися над темою жінок в армії, потім прикалувалися, що служити мають всі жінки, діти, собаки, прирівняли всіх так одну купу. Скільки жінок у нас загинуло, скільки я знаю зараз дівчаток, які були поетесами, на скрипках грали, а зараз воюють у війську. Тобто це неприпустимо. Так, жінок значно менше, але це неприпустимо сміятися над ними. Так, я розумію, що бувають різні випадки в армії. Можливо, десь є і не дуже гарні приклади. Так само є багато не дуже гарних прикладів військовослужбовців, чоловіків. Не можна сказати, що жінки там слабкі чи вимагають до себе особливої уваги. Такі чоловіки є. І все, всі люди різні. Це зріз суспільства тільки в армії. І цей етер з їхніми насмішками, він був давнішній. Це там півроку тому, але тільки зараз вирізали цей шматочок і носили його по всьому інтернету. І це здійняло дуже бурхливу хвилю протистояння. Тобто феміністичні пабліки, вони просто почали це рвати, звинувачуючи військових. А не можна узагальнювати. Тобто не всі військові ставляться погано до військових жінок. Не всі військові принижують військових жінок. І просто таке почало нестися. Я на це все подивилась. Я розумію, що ми різні. Так, жінок менше. Так, танкіст зазвичай чоловік. Так, в артилерії в основному чоловіки, але є жінки. Так, є хлопці, яким більш обідно дивитися. Нещодавно там писали стосовно нагород, типу, за що нагородили там цих дівчат, якщо в них цивільні фотографії. Так, у нас цивільні фотографії за останні місяці, тому що ми зараз навчаємось. Але до цього ми були на бойових. І мені прикро, що є люди, які спочатку повномасштабного вторгнення не вилазять з окопів. В них немає відпусток, їх не відпускають, вони гинуть, вони в нелюдських умовах майже 2 роки знаходяться. Мені прикро. Але невже вони зі свого боку мають право принижувати такими епітетами, які там були написані, що ці люди не заслугували нагороди, бо далі перелік чому? Я думаю, що люди, які читали це в Фейсбуці, вони знають, про що я говорю. Мальва, ми повернемося до нашої розмови. Зараз просто підемо на новини. Друзі, залишайтеся з нами. Зараз новини. Слухай Київ. 98. Новини Києва. Вітаю у студії Валерія Шапоренко. Далі новини коротко.
прифронтових сіл Донеччини треба евакуювати 128 дітей. Про це повідомив очільник МВС Ігор Клименко. За його словами, з Очеретного вивезли всіх 15 дітей, які там залишалися, та також дітей евакували з двох сіл Мар'їнської громади. Останньою погодилася виїхати родина з двома школярами. Батьки казали, що звикли до життя в зоні бойових дій, тож поліцейським довелося докласти чимало зусиль, щоб переконати родину виїхати. Про ліквідацію колаборантів один з ватажків самопроголошеної ЛНР, екс-очільник тамтешньої так званої народної міліції Михайло Філіпоненко загинув сьогодні вранці в тимчасово окупованому Луганську. Його підірвали у власній автівці. Цю інформацію підтвердив очільник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Нардепу Дубінському вручено протокол про адміністративне порушення, пов'язане з корупцією. Про це повідомили в Державному бюро розслідувань. За даними слідчих, народний обранець надсилав депутатські звернення, які мали його особистий інтерес. За це нардепу загрожує до 13 тисяч гривень штрафу. Також він намагався тиснути на слідство, вимагав здійснювати перевірки керівництва правоохоронних органів, які розслідують кримінальні провадження стосовно нього. Раніше Дубінському було повідомлено про підозру в організації схеми для виїзду чоловіків за кордон. Зараз нардеп має бути під цілодобовим домашнім арештом. Чиновники з початку вторгнення Росії подали в 4 рази менше декларацій, ніж за 2021 рік. За весь 2022 рік та 10 місяців цього року державні службовці подали близько мільйона декларацій. Цей процес не контролювався через воєнний стан. Втім, обов'язок чиновників подавати декларації ніхто не скасовував. Для порівняння, у 2021 році державні службовці подали майже 4 мільйона декларацій. Зараз в Україні поновили контроль за декларуванням чиновників. Посадовці мають надати інформацію за перші 2 роки повномасштабної війни до кінця січня наступного року. І поки це вся інформація, більше новин вже о 13-й. Слухай Київ. Київ. ФМ. Реклама на Київ ФМ. З вами говорить кактус. Так, я кактус, той, що колиться. Але не тут, бо це радіо, як тут колотись. А знаєте, що ще не колиться? Ціни на розетка. Тому що 11.11. Всесвітній день шопінгу. І не день. А з 7 по 12 листопада не колючі ціни на розетка. Детальніше на розетка.com.ua. Телефон рекламної служби 067-298-2298. Зелений коридор. Практичні рекомендації та порядок дій, які допомагають впоратися з будь-якою непростою життєвою ситуацією, а також дбати про психічне здоров'я під час війни. Слухай на Радіо Київ 98 FM. Друзі, продовжуємо наше спілкування з сержантом і аеророзвідницею Мальвою Гржанівською. Зупинилися якраз на тому, що не на часі всі срачі. І, власне, от моя позиція – це те, що оцю агресію внутрішню треба спрямовувати на ворога. Тобто, якщо у вас пре взяти участь в срачі, краще відкрити якийсь збір і туди задонатьте. Я вважаю, що треба, знаєте, як своїм любов, а всю агресію і всі оці негативні емоції спрямовувати туди, на ворога. Власне, я думаю, що Мальва зі мною поводиться. Так, я думаю, що нам треба не забувати не тільки про зовнішнього ворога, а ще й про внутрішнього ворога. Той ворог, який навіть не намагається якось приховувати свої погляди, це люди, які мають доступ до медійних ресурсів і там озвучують якісь шкідливі свої наративи. Якби треба до цього дуже обережно ставитись, тому що наші люди дуже наївні. І я вважаю великою прикрістю те, що щоб їх заспокоїти, бо це дуже морально виснажує людей. Війна, страх. Психіка людини не може знаходитись такий довгий час в такому тяжкому моральному стані. Я зараз не тільки про тих, хто в Україні знаходиться, а й про тих, хто виїхав. Всі ці люди знаходяться в тяжкому моральному стані, бо сім'ї якби не розпалися, але живуть окремо вже 2 роки. Розділені, так. Ще якийсь час, і, можливо, це вже будуть чужі люди один одному. Це дуже через це стресують люди. Вони втрачають людей, яких люблять. І
на війні гинуть близькі і сім'ї розпадаються. Це дуже тяжко. І тому я так розумію, що для того був створений контент підбадьорюючий, що ще трошечки все буде добре, що там ще трошечки ми переможемо. Значить, ворог вмирає, а герої не вмирають. Весь цей контент він був створений для того, щоб заспокоїти людей. Але насправді, ну, це моя думка, знову ж таки, я не кажу, що вона єдиновірна. Моя думка, вона як про те, що це заспокоєння, воно і створило розкол суспільства насправді. Тому що не можуть заспокоїтись люди, чиї чоловіки знаходяться на фронті. Не можуть заспокоїтися батьки, чиї сини та доньки на фронті знаходяться. Вони не можуть заспокоїтися. Їх не заспокоює цей контент. Жарти про чорні мішки, в той час, як у нас теж є чорні мішки, які шукають. Все це не смішно для людей, які дотичні до війни. І весь цей контент гумористичний, він не заспокоює. Він заспокоює тільки тих людей, які не мають до війни ніякого відношення, які практично не допомагають, і які не мають близьких, за яких вони бояться. І тому суспільство дійсно поділилось на дві частини. Ті, які бояться щоночі, щодня, і ті, які заспокоюються, бо їх заспокоюють. А це ведмежа послуга українському суспільству, насправді, на мій погляд. Ну що ж, давайте перейдемо до проєктів, якими ви займаєтесь наразі. Розкажіть про ваші ініціативи. Мала трошки часу вільного, коли навчалась на початку повномасштабної війни. І зараз, для того, щоб реалізувати цей проєкт, поки навчаюся. Ми створили футболки. Ці футболки, я вважаю, не є просто предметом одягу. Вони є донатом. Тобто ця футболка сама є донатом. Тому що вона достатньо дорога, вона коштує 1300 гривень. Бо 300 гривень – це саме виготовлення цієї футболки. Це якісна тканина, якісне пошиття, якісний друк. Всі ці люди, які брали участь в цьому проєкті, вони робили все безкоштовно. Від фотографа, який пофотографував, художника, який намалював по цим фотографіям, людини, яка шила, тобто цех, який шив, до людини, яка зробила ці принти зі своїм цехом. Це все було безкоштовно або по мінімальній закупочній ціні. А 1000 гривень – це донат на дрони. В цьому проєкті взяли участь 15 дівчат. Ці дівчата, наразі, половина з них – це військовослужбовиці. На той момент, коли ми знімали проєкт, вони ще не були військовими. Зараз вони вступили в військо. А половина – це активні волонтерки, які збирають кошти на армію, купують для армії необхідні речі. І є дівчата, які займаються, саме їздять, допомагають цивільному населенню, яке постраждало вже на звільнених територіях. Є дівчата, є дівчинка, військовий медик, кардіохірургиня. Є дівчинка-блогер, яка веде блог про українську етнику. Це настільки, я вам хочу сказати, це настільки потрібно. Начебто здавалося, да, блогерство, ну таке щось несерйозне, щось таке там, те, що ми, ну, на чим ми зазвичай там сміємося, так? Ну там цих блогерів ціла купа. Але повірте мені, Христина Кішик, вона настільки пробуджує своїми дописами, своїми якимись історичними моментами, вставленими в ці дописи, згадками з дитинства і згадками бабусі. І все воно просякнуто настільки таким, знаєте, любов'ю до цього українського, воно пробуджує ідентичність. Так, це реконструкція української ідентичності. Я хочу сказати, що таке блогерство, воно несе настільки багато користі. Це така боротьба, це своя війна, грубо кажучи, з меншовартістю в тилу. І такі в нас дівчатка є, і волонтерки, і преса. Всі ці дівчатка є в нашому проєкті, і дівчатка з розвідки. Ну, це виглядає дуже красиво і дуже різноманітно. І прикольно ще й те, що ми взяли фото студійне, там, де дівчинку сфотографували, домалювали їй там все, що треба домалювати, і домалювали тло. Тобто на тому тлі якісь або епічні
краєвиди війни, або є такі футболки, які, наприклад, є люди, які не хочуть купляти нічого агресивного, бо їхня душевна організація, вона заточена на мир, на гармонійність і все інше. У нас є футболки такі заспокоюючі. Тобто там, ви для двох категорій людей футболки заборите. Я подумала про те, що є люди, які захотять заспокоюче щось мати, і там про те, що ми переможемо, відродимося, в кожній хаті зазвучить колискова, і там дівчина стоїть в колосках у військовій формі. Дуже гарно виглядає. І в нас всі ці написи, вони віршовані. Тобто я сиділа, придумувала кожен напис, або віршовані, або просто з сенсом, або просто з такими сатиричними погрозами ворогу. Mm-hmm. Все це виглядає, так, прикольно, мені здається. Але головне, що ці футболки, вони принесуть нам можливість трошки допомогти армії, допомогти своїм підрозділам. Ми вирішили, що з коштами було максимально просто. Ці футболки продає Інтертоп. Він взяв на себе логістику і зняв з нас максимально тяжкий баласт. Це прям дуже хороша допомога з боку Інтертопу. Хочу сказати, що логістика – це саме страшне. Угу. Я продавала 50 футболок, і це зайняло в мене місяць, і я була дуже виснажена. Тому що з усіма людьми треба поспілкуватися, це дуже важко. Інтертоп їх продає на своєму маркетплейсі. Якщо в пошуковику просто вбити «Military Woman Інтертоп», зразу весь перелік цих футболок можна знайти в Гуглі і вибрати та, яка подобається. В трьох кольорах – чорний, олива та хакі, бо кожному подобається щось своє. У всіх розмірах – від S-очки до 3XL для великих чоловіків та пишних жінок. Ага, тобто футболки унісекс, тобто для всіх. Так, вони унісекс, і вони дуже гарно виглядають і на чоловіках, і на дівчатах. Ось. І люди можуть придбати там цю футболку. Інтертоп всі кошти вилучені передає на благодійний фонд. В благодійному фонді по кожній футболці окремий рахунок. І якщо з дівчинкою продалися 100 футболок, вона може прийти і сказати: я знаю, що в мене є 100 тисяч, прозвітуйте, скільки є коштів, мені потрібен Mavic. Це може бути таким чином. Коли ми продамо ці футболки, ми зробимо наступний мерч і будемо таким чином потрошечку купувати самі собі потрібні речі на підрозділи. Це прям дуже крута ідея. Вже вдалося придбати щось за рахунок цих продажів? Поки що досить так важко рухається це, тому що люди радше просто перекинуть кошти на карточку. Мені не один раз писали, що це складно, можна ми просто тобі грошей кинемо? Кажу, я не збираю грошей на карточку. Угу. На початку війни було, коли збирали на різні речі, на захист для авто, на виносні антени для того, щоб наших FPV-шників вберегти. Так, це було, але потім я подумала, що буде більш корисно, якщо цим займатися буде благодійний фонд, а я робитиму свою роботу пілотську. Ось. Потрошку рухається, але людям простіше кинути гроші, ніж зайти на сайт, купити футболку. І тому весь час доводиться в Фейсбуці нагадувати, що люди, купіть, у вас буде мерч, доказ того, що ви брали участь в такій класній благодійній акції. А саме головне, що ми ці футболки плануємо дати там певним гуртам, які погодились, які будуть виступати за кордоном, щоб вони продавали. От, власне, хороша ідея. Я теж хотіла вам запропонувати, чому би на закордон не зробити таку акцію. Я думаю, там люди залюбки будуть це робити. Мальва, ми зараз продовжимо спілкування, послухаємо нашу рубрику «Герої України» і продовжимо говорити про це. Про людей, чиєю сміливістю написана сучасна історія країни. Герої України. Герої України. На Київ 98 FM. Лише 21 рік. Стільки було відважному українцю, молодому герою, нашому захиснику, життя якого відібрали російські нелюди. Лейтенант Юліан Ступак лише торік закінчив Академію сухопутних військ. Військову службу проходив у складі 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». За дипломатичний характер побратими дали йому позивний «Цезар». І не дарма, бо зовсім юний взводний зміг налагодити відносини із інколи удвічі старшими підлеглими. А ще Юліан був неймовірно хоробрим. Коли в окоп ворог кинув гранату, Цезар не розгубився, миттєво підняв її і жбурнув у бік рашистів. 3 200-х додались до загального переліку знищених загарбників.
Загинув Юліан Ступак, прикриваючи своїх побратимів. Надзвичайно важким був останній бій відважного офіцера. 8 березня українці, потерпаючи від безперервних артилерійських і танкових обстрілів, мужньо стримували наступ рашистів на Харківщині. Відтак вирішили полишити позиції. Юліан Ступак прикривав відхід своїх бійців. Рятуючи підлеглих, командир отримав смертельне осколкове поранення. Ціною власного життя він не лише сприяв перегрупуванню взводу, але й не дав можливості ворогу продовжити наступ. Поховали Юліана в рідному селі Ясиноватка, що на Кіровоградщині. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності, лейтенанту Юліану Ступаку присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Про людей, чиєю сміливістю написана сучасна історія країни. Герої України. Герої України. На Київ 98 FM. Друзі, ми продовжуємо наше спілкування з Мальвою Гржинівською. Вона сержант, аеророзвідниця, і вона учасниця гурту «Інтимна лірика» під баян. Я так розумію, до війни повномасштабної ви саме цим займалися. У вас був такий цікавий проєкт. Розкажіть, що з ним зараз? І взагалі, що це був за проєкт? Не тільки саме цим. Вирішаємо, ви ж поетеса. Не тільки саме цим я займалась. Багато чим. Я фестивалі організовувала, я організовувала літературні сцени на фестивалях різних. Ось, ну і плюс завдяки якимсь концертам, там, де ми можемо зібратися, ми можемо зібрати якісь кошти. І ми допомагали діткам з дитячого будинку в Маріуполі і в інших містах, і на Київщині теж. І також для військових. А «Інтимна лірика під баян» мене коли запросили, я так спочатку здивувалась, думаю, як це воно буде, типу, але це було настільки круто. Вибачте, я зазвичай рідко хвастаюсь тим, що я роблю, але я на це дивлюся не на як щось власне, а на як щось загальне і наше. Я просто дуже сама люблю слухати, коли виступають інші. І коли я сижу на сцені, слухаю дівчат, які поруч зі мною виступають, я просто в такому захваті, я отримую таке задоволення. Цей проєкт, він крутий тим, що, по-перше, це жива музика, по-друге, це розкриття життєвих тематик, дуже важливих для кожної людини, з різних боків, тому що дівчата читають на одну і ту саму тематику з різних сторін. І я завжди бачу в залі людей, в яких повні очі сліз. І ці сльози не від жалості, тому що я не люблю поезію, яка давить на жалість. Вона від спраги до життя. Люди для себе впізнають моменти, які для них є самими хвилюючими в їхньому житті. І ось недавно вдалося зробити такий літературний захід. Ми його організували завдяки просто іншим людям, які нам допомогли, тому що часу зараз немає, тому що ми у війську. І навіть коли ми не на фронті знаходимося, то ми навчаємося або робимо щось тут, знаходимося на ППД. І було важко організувати. Але нам це вдалося без будь-якої репетиції, без нічого. Ми виступали новим складом. Була Юля Кашпуренко, це військова хірургиня, про яку я розповідала. Була поетеса Юлія з Полтави. Ось, і були хлопці з гурту «Папа Карло». Це вони, як кістяк інтимної лірики під баян. І я хочу сказати, що навіть без репетиції. Це було настільки емоційно, це було настільки круто. Я бачила військових в залі, я бачила командира однієї з бригад, який прийшов з дружиною, і він каже, я плакав. Я сидів, дивився і плакав. Ми зібрали трошки коштів в розмірі 15 тисяч приблизно. Половину цих коштів я віддала Василю Рябку, бо він на Нацгвардії служить, там на їхні якісь потреби. Половину цих коштів я віддам в нашу дронарню, бо в нас є своя дронарня, де роблять дрони при нашому підрозділі. Ось, і також вдалося продати футболку з підписом Залужного, ну, правда, за маленьку суму, 6 тисяч гривень, але ці кошти також будуть зараховані в той благодійний фонд, який займається нашими футболками. Що ж, дронарня – це круто, звучить як друкарня. Друкарня дронів. Супер. Дуже чудово, що є люди, які цим займаються, які самі роблять, придумують, випробовують, довершують, самі літають, навчають. Я вважаю, що це такі стовпи, на яких тримається зараз наша аеророзвідка. Ну, власне, так. Щось почитаєте?
так, якщо ви не проти, одненько почитаю. Хоча, чесно вам скажу, давно вже в мене не було таких етерів, де я, власне, просто з поезії приходжу і читаю те, що я писала. Ну, власне. Добре. Почитаю вам про наших неймовірних жінок. Тому що українська жінка, вона наразі настільки сильна. Я, не дивлячись на всі ці наші сварки у Фейсбуці і все інше, я дивуюсь тому, як залишаються в Україні ті, хто підтримують армію, які просто невтомно зранку до вечора роблять батончики, плетуть сітки, навчилися викладати такмед і викладають самі і вчать інших. Пішли у військо, пішли такмедиками, пішли у всі роди військ. І ті жінки, які знаходяться за кордоном, згрібають там все, що тільки можна, щоб передати сюди. Я цей вірш якби їм присвячую. І розпач, і страх переходять величні і горді. О, стільки ж них сили, хоч ноша їх справді тяжка. Жінки, що щоразу самі одягають півковдри і гріють собою самотні холодні ліжка. І дивляться мовчки, як сонце чарівно фарбує у проймі вікна, у мадженту сусідні дахи. І сон їм не йде, їх одне і те саме турбує. Чи вернуть до гнізд навесні сизокрилі птахи? Чи завтра, схопивши до рук телефон, п'явши заспані очі, тривоги постійної в ребра, впіймавши ножі, зелений кружечок засвітиться їм після ночі. І напис під фото їм скаже, що він у мережі. Жінки, що чекають, плетуть заговорені сіті, щоб покручів очі не взріли під ними сердець. Йдуть, мов живі, на підборах в житті розмаїтті, порожню оселю латать незагоєний рубець. Їх дні, наче кадри мехтять чорнобілі у фільмах, на фото усміхнені, ніби їм світ. І не пече. Жінки, що забули, як затишно спиться в обіймах, але пам'ятають, як пахне кохане плече. Вдягаються в шовк сорочок помережених, звичка, та вже не зважають на пасма тонкі сивини. Жінки, що вкладають дітей і цілують їх личка, вжахаються тому, як швидко ростуть їх сини. Жадані привіт, їх торкнутись не можна, а гріють. Відштовхують кухлі, повінця з жалем трутизни. Жінки, що живуть, ніби час зупинився, старіють. І мріють, що врешті ще встигнуть набутися з ним. Це дуже сильно. Дякую, я це іноді... Дійсно, до сліз. Я іноді все рівно продовжую якби мислити як цивільна людина чомусь і писати далі цивільні вірші. Навіть часто в них прослідковується тематика, як жінка чекає чоловіка з фронту. Хоч я розумію, що я мала б писати б навпаки, а воно ось так. Ну, мені здається, що тут якраз ви вловлюєте весь цей шар переживань. Оцих жінок, і от це зелений кружечок, це просто, я так дуже яскраво собі це уявила. Я захоплюсь тими жінками, які продовжують. Я розумію, що вони з усіх сил намагаються показати, що все гаразд. Вони тримаються, тому що насправді приходити у Фейсбук і там кожен день плакати, і зойкати, і вимагати до себе уваги і заспокоєння, це просто засмутить інших людей, це висотає з них залишки їхньої оцієї сили, на якій вони ще тримаються з останнього. І тому я захоплююсь тими жінками, які підбадьорюють ще й інших. Постять жарти про чоловіка, але це дуже страшно насправді, коли ти не знаєш, чи засвітиться цей кружечок. У мене є друг, дійсно справжній друг, товариш мій, і він зараз знаходиться, не на самих кращих позиціях. Тобто нема кращих позицій, мається на увазі в дуже, дуже небезпечному місці. Ось, і щоразу, коли він на кілька днів іде на ті позиції, де в них дуже багато втрат, він кожен раз розповідає, що робити там з майном, там,
що дітям передати. Ну, тобто, да, я про це слухаю абсолютно спокійно, питаючи, що робити, кому що казати. І потім він з'являється, я дуже радію. І всі ці дні, поки його немає, я намагаюся не засмучувати інших, хоча мені дуже всередині боязко кожного разу. Ось, але я про це не пишу. Я просто жду, коли він з'явиться, скажу, все окей. Там, були такі випадки, коли, коли, на жаль, було дуже багато втрат, а він виходив. І це було багато-багато разів. Я сподіваюся, що цього разу буде так само. От, власне, тому і є цей досвід у вас, так, тих переживань, які всі ці жінки переживають. Де можна ваші вірші почитати? Тільки в Фейсбуці або у Вайбері, тому що я до сих пір не спромоглася, я не можу себе змусити видати книжку. Для мене це щось таке, це якби хтось прийшов, знаєте, все взяв, все зробив, все перечитав, все поредагував і сказав, ось готова книжка. Поет, він зазвичай або пише, або видається, є такий жарт. Ну, я вважаю, що це треба обов'язково зробити, обов'язково має знайтися та людина, яка вас підтримує в цьому. Давайте ще раз, от у нас буквально ще хвилинка залишається, нагадаємо, як можна знайти футболки. Друзі, я покажу, можна? Тому що, да, покажіть, будь ласка. Я собі взяла. Просто на Ютубі у нас іде пряма трансляція, зрозуміло, що радіослухачі не побачать. Тут буде погано виглядати, я думаю, в такому освітленні. А я взяла футболочку з собою. Так, дуже класно. На моїй футболочці... На задньому тлі зображено подвір'я моєї бабусі. Так, з мальвами. Я попросила. Так, там ростуть мальви. У бабусі насправді ростуть мальви. Це з фото зроблено подвір'я. Художниця намалювала там пакети чорні. Намалювала жінку. Тобто, якби в даному випадку я граю роль цієї жінки, яка захищає своє подвір'я. І там написано зверху, що має зробити українська жінка. Посадити дерево, побудувати хату, народити українців і вбити москаля. У мене такий трошки агресивний напис, але в мене тут є підпис Залужного. Так. І ця футболочка, в мене їх три залишилось. Вони будуть продаватися в концертах. Наприклад, на концерті Жадана 24 числа. Друзі, приходьте, беріть 1300. Ні, на футболочку Залужного ми беремо всі гроші і йдемо на концерт. Друзі, беріть всі гроші світу. Але це дуже приємно, я думаю, знати, що твої гроші понесуть. Ну, звісно. Понесуть привіт кацапам. І знаю, що як літають ті хлопці, яких знаю я, вони дуже гарно працюють. Тому приносите гроші, ваші гроші полетять в кацапські окопи і в кацапську техніку. Друзі, це інвестиція в безпеку, інвестиція в смерті москалів. Тому шукайте в Інтертопі футболки, долучайтеся до цієї акції. Нагадаю, ви берете, гуглите Інтертоп, вбиваєте там Military... Military Women Intertop. Military Women Intertop. Знаходите футболки, купляєте і безпосередньо донатите на наші Збройні сили України. Нагадаю, ще раз у нас в гостях була сержант і аеророзвідниця, поетеса Мальва Гржанівська. Я, Олена Вострова, прощаюся з вами. Тримаємо стрій. Це буде Україна. Зелений коридор. Практичні рекомендації та порядок дій.